Кожний експонат виставки має свою історію власника та конкретне місце знаходження на полі бою, розповідає доброволець, учасник подій, які відображені в експозиції, Андрій Бахта. Буквально за кілька годин бою оця сільська будівля перетворилась вже у руїни. Хлопці, які загинули біля цієї будівлі і потім згодом були поховані, спочатку нами були перенесені у погріб на цій, але потім туди влучили ще град і були вже перепоховані. Це Горай Олексій, це Набігав Роман, Сухенко Максим. В цих скринях речі, якими користувалися бійців, які вже залишились. На кожному ящику світлина загиблого воїна, документи, фотографії, шеврони, нагороди і особисті речі бійців, котрі вже ніколи не повернуться додому. Кожна річ у експозиції тому доказ. Усе знаходиться в ящиках для військового майна, додає Андрій Бахта. Не шукає, ніхто нічого там закопало, там і все, на цьому крапочка. Почесті ніяких таких немає. Так що оця різниця. Відвідувачка виставки Олена Андріюк каже, їй тут все знайомі. Її син служив у 8-му полку спецпризначення і загинув під Іловайськом. 21 рік йому був. 2 місяці і 2 тижні. А загинув 29-го числа при виході з цього котла. 8 місяців мені прийшлося його шукати, бо був невідомий. Тож у мене є така, була така табличка, ми забирали його з Запоріжжя, тимчасово не встановлений. Захисник України під номером 3190. Люди, от що таке роблять, от я ж кажу, що це, якщо не забувають, то дуже будуть довго пам'ятати це. А нам це біль. Організував виставку Павло Нетьосов, пошуковець, який брав участь у зборі представних експонатів. Каже, сьогодні йому принесли документи загиблого хмельничанина. Це ваш земляк, сержант неживий Микола Миколаївич, загинув у 19-му році. От прийшла його дружина, і зараз ми розмовляємо про те, щоб на базі цієї виставки поставити ще одну вітрину. Родина передасть ці речі, і ми можемо вже як це, розповідати про вашого земляка. Виставка працює з 2016 року як пересувна. Вперше її експонували 14 жовтня 2014 року, додає Павло Нетьосов. Про кількість експонатів каже, їх рахувати складно, бо їх більше тисячі. Телефон, посвідчення, ручка, хрестик, якась іконочка, отак от 10-20-30 предметів тільки з одної персоналі. Переглянути блокпост пам'яті можна до 12 листопада у Хмельницькій художній школі. Щогодинно відбуватиметься екскурсія. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.